Пішов хлоп з опсом і мати рибу. Сидить з вентком, курить файку, наглі з водища вказує корова. Дай прикурити. Тот дав. Ну то будь здрав, і корова дала нурца. Здивлений хлоп відкрив гамбу і смотриться на пса. А я що? Я сам з баранів повів пес. Ігор Дуда читає жарт зі свіжого випуску «Дзвонів Лемківщини». Гумор – це одна із постійних рубрик в газеті, каже редактор. Жарти бере з власної книги «Лемківський гумор». Там автор зібрав понад 2,5 тисячі анекдотів. Каже, лемки долали труднощі жартуючи. Лемки народжені в горах, і вони привикли до труднощів. В горах жити не так-то просто. Та приїхавши сюди, теж ж не було дуже приємностей великих. Ну а ті, що переїхали на схід чи південь України, тим більше. Уявіть собі, людина з гір, де гори, ялини, ліси прекрасні, потічки, степи, де нема кущика, де нема річки, де нема води, де спека 30 градусів, якої лемки не знають. Коли сім'ю Ігоря Дуди переселяли, йому було 5 років. У нього збереглись фотографії з дому. На одній із них – рідна хата в Ганчові. Чоловік каже, був малим, але пам'ятає, як жив на Лемківщині. Я пам'ятаю, як ми старшим братом збирали гриби, ягоди. Я пам'ятаю, як ми купалися в річці, руками ловили раків, рибу ловили. Оце я пам'ятаю. Пам'ятаю теж, як ми з батьком ходили до сусіднього села, бо батько мій не Занчовий, бо то мама Занчова, а сусіднє село Сквіртне через гору. Це я пам'ятаю. Мій батько не хотів виїжджати нікуди, то він місяць чи два перебував в в'язниці у Горлицях навіть, бо він не хотів виїжджати. І останнім ешелоном тільки ми виїхали на схід. Схожі спогади переселенців Ігор Дуда публікує в часописі «Дзвони Лемківщини». Він редактор газети з 1999 року. Вона виходить раз у 2 місяці. Чоловік показує перший випуск часопису. Його надрукували в квітні 94-го. Тоді редактором був Петро Сорока. Часопис висвітлює життя лемків зі всієї України. Четверта сторінка кожного випуску називається лемківською. Усі статті там лемківським діалектом, розповідає редактор. Старше покоління вже забуло лемківську говірку, чи в нас кажуть бесіда. Забуло. Молоде не має де навчитися і нема потреби, власне, бо не спілкуються вже батьки з дітьми, наприклад, по-лемківськи. І через те проблематично дуже знайти матеріал оригінальної лемківської мови. Ігор Дуда перекладає твори письменників на лемківський говір. Його перший переклад – «Думи, мої думи» Тараса Шевченка. Чом вас вітер не розшмарив, в степі, як пилину, чом вас біда не приспала, як свою дитину. Також чоловік видав кілька мовознавчих збірок і упорядкував перший лемківський словник. Він налічує 26 тисяч слів. Ігор Дуда каже, така кількість слів означає, що лемківський говір – це не просто діалект, а повноцінна мова. Знаючи лемківську мову, можна спілкуватися з будь-ким, з словаками, поляками, сербами. Вони це зрозуміють. Тобто, це якась така, ніби сказати, універсальна мова, яку вже забули. Ну, але люди це хочуть і радо читають. Соломія Струс, Ірина Моргун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.